Більше ситуація з тим підземним переходом на Нагіна. Там, коли раніше працювали підприємство, там дійсно люди ходили. Зараз людей там мало, і там тільки люди, ті ходять, правильно сказали, ті, що йдуть на цю дитячу площадку, яка побудувала КЖРК. Там дуже мало користуються цим переходом, але і законсервувати його також не можна, тому Конечно. Що воно ж не може просто закрити і все, воно ж воно провалиться, завтра дорога і все. Ну, або якщо законсервувати, то так як... А воно може бути таке, що реконструкція буде коштувати дешевше, ніж повністю його засипати. Да, да. Закрити, просто заварити, такого не можна цього робити, бо він колись впаде.